Колись ця кремезна машина використовувалася для керування військовими операціями. Потім тривалий час стояла без діла на базі. Тепер багатоцільовий броньований тягач переобладнають у медичний евакуатор. Спеціально для використання у зоні АТО. Використано тільки шасі і сама безпосередньо кузов автомобіля переобладнується під евакуатор для медичних цілий для евакуації з першої лінії оборони. Його основна мета – під'їхати, забрати швидко-швидко і втікти з поля бою. Найскладніше було з переобладнанням дверей, так, аби можна було за лічені хвилини завантажити поранених. Броньована машина здатна витримати кулеметні обстріли, тому на Донбасі таку техніку вже чекають з нетерпінням. На сході, в одній з військових частин, де нас чекає певна кількість машин, щоб ми могли одразу переобладнати. Славутські волонтери вже переобладнали 7 броньованих тягачів для різних військових цілей. Це як тягачі, як машини розвідки, як машини для доставки на передню лінію в аеропорту. Через те ми їх робили по-різному, там різну степінь захисту там і так далі. Переобладнання однієї машини обходиться від 20 до 30 тисяч гривень. Все за кошти небайдужих краян. В основному допомагають небайдужі словучани, також нітішинці. Це чисто волонтерські проекти. Якщо перший зразок евакуатора схвалять військові медики, славутські волонтери обіцяють і надалі переобладнувати машини. Повірте, що ми всі сили докладемо, щоб наші хлопці там були врятовані так, як треба. Тлана Русіна, Михайло Габрух, Славути для інформаційного випуску.